Астрід Ліндгрен, Пепі Довга Панчоха в Південних морях. Пепі отримує листа. Минали дні, настала осінь, а за нею зима. Довга, холодна зима, якій, здавалося, ніколи не буде кінця. Томі і Аніка мали багато уроків і з кожним днем стомлювалися дедалі дужче, і їм дедалі важче було вранці вставати. Пані Сеттергрен почала вже турбуватися. Такі вони були бліді і так погано їли. До всього вони ще й раптом захворіли на кір і мусили кілька тижнів пролежати в ліжку. То були б для них дуже нудні тижні, якби Пепі щодня не приходила під їхнє вікно і не розважала їх. Лікар заборонив їй заходити до кімнати Томі й Аніки, щоб вона сама не заразилася, і Пепі послухалась. Хоч і заявила, що тих 2 чи 3 мільярди бацилкору, які до неї там причепляться, вона може легенько роздушити нігтем, коли повернеться додому. Але розважати хворих під вікном їй ніхто не забороняв. Томі й Аніка лежали в ліжку і нетерпляче очікували на Пепі, вгадуючи, який вона матиме вигляд, коли з'явиться за вікном на драбині. Бо в неї щодня був інший вигляд. Часом вона вбиралась як сажотрус, часом як привид у білій сорочці, а часом як відьма. Іноді вона розігрувала для них справжні спектаклі, сама виконуючи всі ролі, або робила на драбині гімнастичні вправи. Та ще які вправи! Стане бувало на верхній щабель і розхитує драбину. Томі й Аніка зойкали, так боялися, що Пепі ось-ось упаде. Але Пепі ні разу не впала. Коли вона закінчувала свої розваги, то завжди злазила з драбини головою вниз, щоб ще й цим насмішити Томі й Аніку. І щодня купувала в місті яблука, груші і цукерки. Потім пан Нільсон брався за кінець мотузки і видряпувався до Томі, який відчиняв вікно і витягав кошика. Інколи пан Нільсон приносив від Пепі листа, якщо вона не мала часу прийти сама. Але таке рідко бувало. Здебільшого Пепі цілими днями простоювала на драбині. Часом вона притулялася носом до шибки і починала вивертати очі і страхітливо кривитися. Та ще й обіцяла Томі й Аніці по золотій монеті, якщо вони не сміятимуться. Але вони не могли втриматись і так реготали, що мало не падали з ліжок. Помалу вони видужали і їм дозволили вставати. Але ж які вони, бідолахи, були бліді та змарнілі. Пепі сиділа з ними на кухні того дня, коли вони вперше піднялися, і дивилася, як вони їли кашу. Тобто намагалися їсти, проте каша ніяк не йшла їм до рота. Їхня мама трохи не плакала, бачивши, як вони длубаються в тарілках. «Та їжте ж, бо така смачна каша!» – вмовляла вона дітей. Аніка водила ложкою по тарілці, проте їй зовсім не хотілося каші. «Ну чого я її маю їсти?» – жалібним голосом мовила вона. «Не кажи дурниць», – мовила Пепі. «Адже ясно, що кашу тобі треба їсти, бо як ти не їстимеш цієї смачної каші, то не виростеш і не матимеш сили. А як не виростеш і не матимеш сили, то не зможеш примушувати своїх дітей їсти смачну кашу. Ні, Аніко, це не діло. Якщо всі так думатимуть, як ти, серед кашоїдів у нашій країні почнеться страшне безладдя». Томі і Аніка нарешті з'їли таки по 2 ложки каші. Пепі співчутливо дивилася на них, гойдаючись на стільці. «Вам би треба було побувати в морі», – сказала вона. «Там ви швидко навчилися б, як треба їсти. Пам'ятаю, коли я ще була на татовому кораблі, стався такий випадок. Фрідольф, один із матросів, раптом з'їв уранці тільки 7 тарілок каші. Тато мало не збожеволів з тривоги, що в нього такий поганий апетит. «Фрідольфе, голубе мій», – сказав він крізь сльози, – «я боюся, що в тебе якась небезпечна хвороба. Найкраще ти полеж у ліжку, поки відчуєш себе дужчим і почнеш їсти, як усі люди. А я зайду і дам тобі трохи тих ліків, що томізують».
«Тонізують, а не томізують», – поправила її Аніка. І Фрідольф пішов вилежуватися, – повела далі Пепі. Бо він сам був наляканий і все думав, яка на нього недуга напала, що він зміг з'їсти тільки 7 тарілок каші. Він пролежав до вечора, а тоді прийшов тато з ліками. Вони були чорні, гіркі, але дуже томізували. Щоправда, то правда. Бо коли Фрідольф проковтнув першу ложку, з рота в нього бухнуло, наче полум'я. Він так крикнув, що наша шхуна здригнулася від носа до корми. І той крик почули на кораблі, віддаленому від нас на 50 морських миль. Кок іще не встиг накрити стіл до сніданку, коли в їдальню примчав Фрідольф, аж виючи з голоду. Він гепнувся на стілець біля столу і заходився їсти кашу. Але й після 15-ї тарілки не перестав вити з голоду. Та каші більше не було, і Кок почав щоразу, як тільки Фрідольф роззявить рота, кидати туди по холодній вареній картоплині, бо іншої ради не мав. Проковтнувши картоплину, Фрідольф знов сердито гарчав, і Кок розумів, що коли він не хоче сам попасти йому в зуби, то мусить далі кидати картоплини. На жаль, їх було тільки 117. І кинувши Фрідольфові в рот останню картоплину, Кок швидко прошмигнув у двері і замкнув їх. Ми всі стояли біля їдальні і дивилися на Фрідольфа у віконце. Він скиглив, неначе голодна дитина, і швидко вминав хлібницю. Потім з'їв тацю та 15 тарілок і нарешті взявся до столу. Відламав усі 4 ніжки і заходився їсти, аж тріски полетіли з рота. Він сказав, що це спаржа, тільки трохи ликувата. Ще більше, видно, сподобалась йому стільниця, бо коли він узявся до неї, то сказав, що такого смачного бутерброда востаннє їв, як був ще малий. Тато переконався, що Фрідольф остаточно видужав від своєї виснажливої хвороби. Зайшов до нього і сказав: «Фрідольфе, спробуй стриматися, за 2 години буде обід, і тобі дадуть печені з тушкованою бруквою». «Гаразд, капітане», – відповів Фрідольф і витер рота. «Але я маю одне прохання», – додав він, і його очі спалахнули голодним блиском. «Дозвольте мені зразу ж і повечеряти». Пепі схилила набік голову і глянула на Томі й Аніку та на їхні тарілки з недоїденою кашею. «Отож, я й кажу, що на морі вас покарали б за такий поганий апетит». Тієї миті повз будинок Сатергренів проходив листонуша. Він побачив Пепі у вікно і гукнув їй: «Пепі, довга панчоха, тобі лист!» Пепі так здивувалася, що мало не впала зі стільця. «Лист? Мені? Лавжній сприст? Тобто я хотіла сказати, справжній лист? Не повірю, поки не побачу його на власні очі». Лист таки був справжній, з багатьма гарними марками. «Прочитай його, Томі, ти на це діло мастак», – попросила Пепі. І Томі почав читати. «Люба моя Пепілотто, коли ти отримаєш цього листа, то відразу йди в порт і поглянь, чи немає там стрибухи, бо я надумав приїхати і забрати тебе сюди, на острів Химерію. Треба ж тобі побачити землю, де твій тато став таким могутнім королем. Тут дуже гарно, і я певен, що тобі сподобається. Мої вірні підданці також дуже хочуть побачити королівну Пепілотту, про яку я їм стільки набалакав. Отже, справа вирішена, ти мусиш приїхати. Це моя королівська і батьківська воля. Ніжний привіт і багато побажань посилає тобі твій старий тато, король Єфраїм І Довга Панчоха, володар острова Химерії». Коли Томі скінчив читати, в кухні запала глибока тиша. Пепі сідає на корабель. І ось одного чудового ранку стрибуха, з носа до корми прикрашена прапорцями і вимпалами, ввійшла в порт. Невеличкий містечковий духовий оркестр вишукувався на набережній і гучно заграв прегарний вітальний марш. Багато людей прийшло поглянути, як Пепі зустрічатиме свого тата.
короля Єфраїма першого Довгопанчоху. Був там і фотограф. Він приготував усе, щоб увічнити на знімку цю зустріч. Пепі з нетерпіння підскакувала на місці, і не встигли матроси ще як слід спустити трап, як вона і її тато кинулись на зустріч одне одному, а натовп радісно загукав «Ура!». Капітан Довгопанчоха так зрадів, побачивши Пепі, що підкинув її кілька разів високо вгору. Але і Пепі не менше зраділа і підкинула свого тата вгору ще більше разів. Не зрадів лише фотограф, бо не міг зробити гарного знімка, адже весь час то Пепі, то її тато були високо вгорі. Том і Аніка також прийшли привітати капітана Довгопанчоху. Але які вони сердешні були, бліді та кволі. Це ж вони вперше після хвороби вийшли на двір. Звичайно, потім Пепі поспішила на корабель привітатися з Фрідольфом та іншими матросами, своїми давніми друзями. Том і Аніка теж пішли з нею. Хто не хвилювався, оглядаючи судно, що прибуло з далеких країв? Том і Аніка пильно до всього придивлялися, щоб нічого не проминути. Найдужче їм хотілося побачити Агатона й Теодора. Але Пепі сказала, що їх давно списали на берег. Пепі так міцно обіймала матросів, що їм хвилин на п'ять забивало дух. А потім вона взяла капітана Довгопанчоху на плечі і понесла його крізь натовп через усе містечко аж до вілли Хованка. Том і Аніка, взявшись за руки, пішли ззаду. «Хай живе король Єфраїм!» – вигукували люди, бо вважали, що це великий день в історії їхнього містечка. Через кілька годин капітан Довгопанчоха лежав уже в ліжку у віллі Хованка і так хропів, що дрижав цілий будинок. Пепі, Том і Аніка сиділи на кухні біля столу, ще не прибраного після розкішної вечері. Том і Аніка були якісь принишклі і задумані. Про що ж вони думали? Аніка міркувала, чи не краще було б померти. А Томі намагався згадати, чи на світі взагалі є щось справді веселе, але нічого не міг знайти. Все життя здавалося йому пустелею. Зате Пепі була в чудовому гуморі. Вона гладила Томі і Аніку, насвистувала й мугикала якісь мелодії, подеколи навіть пританцьовувала, і ніби не помічала, що Томі і Аніка такі пригнічені. «Як же гарно буде знову опинитися на морі!» – раділа Пепі. «Уявіть собі, яка ж ручінь, яка воля!» Том і Аніка зітхнули. «Та й дуже кортить мені глянути на той острів, де тато королює. Уявляєте, можна лягти на піску і пробувати великими пальцями ніг, чи тепла вода в чистому справжньому океані, а спілі банани падатимуть тобі просто в рот». Том і Аніка зітхнули. «І гратися з негритятами теж, певно, цікаво», – вела далі Пепі. Том і Аніка зітхнули. «Чого ви все зітхаєте? Вам не подобаються негринята?» «Подобаються», – мовив Томмі. «Але нам з думки не сходить, що ти, мабуть, не скоро повернешся до вілли Хованка». «Звичайно», – радісно відповіла Пепі. «Але нема чого сумувати. Я думаю, що на острові Химерії буде ще веселіше». Бліда, засмучена Аніка підвела на неї очі і спитала. «О, Пепі, доки ти думаєш там бути?» «Важко сказати. Певно, до другого Різдва». Аніка жалібно застогнала. «Хто зна», – повела далі Пепі, «а може на острові буде так гарно, що я залишуся там назавжди?» «Гей-гоп!» – вигукнула вона і прийшлася в танку по кухні. «Негритянська королівна! Зовсім непогано для дівчини, що так мало вчилася в школі». Очі в Томі Аніки якось дивно заблищали. Аніка раптом схилилася на стіл і зайшлася плачем. «Хоч як добре все зважити, то, мабуть, нема чого залишатися там назавжди», – додала Пепі. «Двірське життя може врешті набриднути, і я одного чудового дня візьму та й скажу: Томі, Аніко, як вам здається, чи не час вертатися додому, до вілли Хованка?» «О, як ми будемо радіти, коли ти напишеш нам так», – мовив Томі. «Напишу? А ви хіба глухі?» –
Нащо мені писати? Я просто скажу: «Томі, Аніко, їдьмо додому, до вілли Хованка». Аніка підвела голову зі столу, а Томі сказав: «Щось я не розумію». «Чого не розумієш? Шведської мови? Чи, може, я забула сказати, що ви також їдете зі мною до Химерії? Мені здавалося, що я вам про це казала». Томі і Аніка посхоплювалися з місця. Їм аж дух забило від несподіванки, але Томі все-таки мовив: «Ти нас дуриш, мама і тато ніколи нас не пустять». «А от і пускають», – сказала Пепі. «Я вже про все домовилася з вашою мамою». На якусь мить у кухні запала тиша. Тоді почулося два нестямних вигуки. Це Томі й Аніка скрикнули з радощів. Пан Нільсон, що сидів досі на столі і намагався намастити маслом свого брилика, здивовано глянув на них. А ще більше здивувався він, коли побачив, що Пеппі, Томі й Аніка взялися за руки і почали несамовито витанцьовувати навколо столу. Вони так вистрибували і галасували, що відірвалася від стелі люстра і впала додолу. Тоді пан Нільсон шпурнув ножа у вікно і теж заходився танцювати. «Невже це правда?» – запитав Томі, коли всі вони трохи заспокоїлись і посідали на ящик з дровами, щоб обміркувати майбутню подорож. Пепі кивнула головою. «Так, це була чистісінька правда. Томі й Аніка мали поїхати з Пепі до Химерії. Певна річ, усі містечкові тітки приходили до пані Сетрегрен і питали: «Невже ти думаєш пустити своїх дітей у такий далекий світ із Пепі довга панчохою? Мабуть, ти жартуєш». Але пані Сетрегрен відповідала їм: «А чого ж би я їх не пустила? Діти довго хворіли, і лікарі кажуть, що їм потрібне свіже повітря. А я знаю Пепі, вона ще ніколи не зробила нічого такого, що зашкодило б Томі й Аніці. Вона їх дуже любить». «Так, але з ким? З Пепі?» – казали тітки і морщили носи. «Саме з Пепі я не боюся їх пускати», – заперечувала пані Сетрегрен. «Може, вона й не завжди чемна, зате має добре серце». Так ранньою весною, одного холодного надвечір'я, Томі й Аніка вперше в своєму житті кинули рідне містечко і вирушили разом з Пепі в широкий дивовижний світ. Вони всі троє стояли на палубі коло поруччя, а свіжий вечірній вітер надимав вітрила шхуни. Всі троє? Ні, мабуть, краще сказати всі п'ятеро, бо пан Нільсон і кінь також були з ними. Шкільні товариші Томі й Аніки стояли на набережні і мало не плакали з туги й заздрощів. Завтра їм доведеться, як завжди, йти до школи. Доведеться вчити з підручника географії острови Південних морів. А Томі й Аніці не треба вчити уроків. «Нехай школа почекає. Найперше треба подбати про здоров'я», – сказали лікарі. «А острови Південних морів можна вивчити на місці», – додала Пепі. Їхні мама і тато також стояли на набережній. Коли вони крадькома витирали хусточкою очі, в Томі й Аніки трішки щеміло серце. Та однаково діти були такі щасливі, аж їм ставало млосно. Стрибуха поволі відпливала від берега. «Томі й Аніко, коли будете в Північному морі, надягніть ще по одній парі штанців!» – гукнула пані Сетрегрен. Далі її слова потонули в прощальних вигуках дітей на березі, до яких домішувалося іржання коня, радісний крик Пепі й ще один гучний звук. Капітан Довга Панчоха саме тоді сякався. Почалася подорож. На небі засяяли перші зірки. Навколо шхуни плавали крижини. У вітрилах виспівував вітер. «Ох, Пепі!» – мовила Аніка. «В мене якось так дивно на серці. Мені вже здається, що я теж захочу стати морською розбійницею, коли виросту». Пепі сходить на берег. «Попереду острів Химерія!» – гукнула Пепі одного сонячного ранку.
Вона стояла на вахті зовсім роздягнена, тільки мала пов'язку навколо стегон. Їхня шхуна пливла вдень і вночі, багато тижнів і місяців. Пливла по бурхливих хвилях і по лагідній морській гладіні, зоряними місячними ночами, і тоді, коли небо облягали грізні хмари. Пливла в дощ і в спеку. Так довго, що Том і Аніка вже майже забули, як їм жилося вдома у маленькому містечку. Ото здивувалася б їхня мама, якби тепер побачила їх. Наче то не в них були бліді, хворобливі обличчя. Здорові й засмаглі, вони жваво вдряпувалися на ванти не згірше за Пепі. І чим далі посувалися вони на південь, то більше скидали з себе одягу. З неповоротких, закутаних у теплий одяг дітей, що перетинали північне море, вони обернулись тепер на голих, гнучких, засмаглих шибай голов із барвистими пов'язками навколо стегон. «Ох, як нам гарно!» – щоранку вигукували Том і Аніка, коли прокидалися в каюті, де вони спали разом з Пепі. Часто Пепі прокидалася раніше за них і вже стояла біля стерна, коли вони виходили на палубу. «Кращого мореплавця за мою дочку годі знайти на всіх морях і океанах», – любив казати капітан Довга Панчоха. І це була правда. Пепі впевненою рукою вела шхуну крізь найбурхливіші хвилі і повз найнебезпечніші підводні течії. І ось їхня подорож доходила кінця. «Попереду острів Химерія!» – гукнула Пепі. Так, перед мандрівниками лежав острів, весь у зелених пальмах, оточений найблакитнішим у світі морем. Через 2 години стрибуха запливла в невеличку затоку з західного боку острова. Всі химеряни, чоловіки, жінки і діти вийшли на берег зустрічати свого короля та його руду дочку. Коли спустили трап, химеряни закричали «Юсам кюра, кюсом кора», що означало «Вітаємо тебе, наш товстий білий володарю». Король Єфраїм, вбраний у блакитний капітанський костюм, велично зійшов трапом. А Фрідольф, стоячи на передній палубі, зіграв на гармонії національний гімн химерян. Король Єфраїм підняв руку, вітаючи пітенців, і вигукнув «Моні манана!», що означало «Радий знов вам слугувати». Позад нього йшла Пепі і несла на руках коня. Натовп вражено охнув. Звичайно, химеряни чули про незвичайну силу Пепі, але чути не те, що бачити на власні очі. Том і Аніка, взявшись за руки, також скромно зійшли на берег. Проте химеряни їх не зауважили, бо всі дивилися тільки на Пепі. Капітан Довгопанчоха підняв дочку з конем і посадив собі на плече, щоб її краще було видно, і натовп знову вражено охнув. Коли ж Пепі, скочивши на землю, підняла однією рукою капітана Довга Панчоху, а другою коня, буря захвату перейшла в справжній ураган. Все населення острова Химерії нараховувало 126 чоловік. «Якраз стільки, як треба», – казав король Єфраїм. «Великим королівством керувати важко». Химеряни мешкали в затишних хижах під пальмами. Найбільша і найкраща хижа належала королю Єфраїмові. Матроси зі стрибухи також мали окремі хижі, де вони мешкали, коли шхуна стояла на якорі в маленькій затоці. І тепер шхуна мала стати на якір. Тільки спершу треба було зробити невелику подорож до сусіднього острова, що лежав за 50 миль на північ, бо там була крамничка, де капітан Довга Панчоха міг купити тютюну. Для Пепі химеряни теж збудували гарну нову хижку під кокосовою пальмою. Там мали оселитися і Томі з Анікою. Та перш ніж діти пішли до своєї хижі змити з себе дорожню куряву, капітан Довга Панчоха захотів їм щось показати. Він узяв Пепі на руки і поніс на берег. «Ось тут», – мовив він, показуючи товстим пальцем на пісок, «тут я виплив на суходіл після того, як мене змила з палуби хвиля». Химеряни поставили на тому місці пам'ятний камінь, а на ньому витисали напис химерянською мовою –
з великого широкого океану до нас прибув товстий білий вождь. На цьому місці він вийшов на берег, коли цвіли хлібні дерева. Хай завжди він буде такий товстий і гарний, як того дня, коли вперше ступив на нашу землю. Капітан довго панчоха прочитав дітям напис, тремтячи з розчуленим голосом і гучно висякався. Коли сонце почало спускатися до обрію, щоб зануритися в безмежний простір південних морів, барабани химерян скликали жителів на майдан серед селища, де відбувалися їхні збори й бенкети. Там стояв бамбуковий трон короля Єфраїма, оздоблений червоними квітами гібіска. Король сидів на ньому, коли керував підданцями. Для Пепі химеряни спорудили поряд менший трон і навіть швиденько змайстрували два бамбукові стільчики для Томі й Аніки. Барабани загупали ще гучніше, коли король Єфраїм велично сів на свій трон. Він скинув капітанський костюм і одягнув королівський убір, коротеньку ликову спідничку, корону на голову, на шию повісив акулячий зуб, а на ноги біля кісточок – золоті обручі. Пепі зручно вмостилася на своєму маленькому троні. Вона була в тій самій барвистій пов'язці навколо стегон, але, щоб бути гарнішою, заквічала голову червоними й білими квітами. Аніка також заквічала голову, тільки Томі ніяк не можна було намовити, щоб він заткнув у чуб хоча б одну квітку. Король Єфраїм довго не був на острові і занедбав державні справи, тому тепер почав володарювати з усієї сили. А тим часом малі химеряни несміливо наблизились до трону Пепі. Хто знає, чому їм здалося, що біла шкіра краща за чорну, тому чим ближче вони підходили до Пепі, Томі й Аніки тим більшої пошани сповнювались. До того ж Пепі була королівною. Дійшовши до її трону, вони раптом падали навколішки і поскиляли голови до самої землі. Пепі швидко підвелася. «Що я бачу?» – мовила вона. «Ви також граєтесь у пошуковців? Стривайте, будемо гратися разом!» Вона стала навколішки і почала обнюхувати землю навколо себе. «Здається, тут уже були інші пошуковці», – за хвилину мовила вона. «Я певна, що тут не знайдеш навіть найменшої шпильки!» Пепі знов сіла на трон і не встигла вона вмоститися на ньому, як усі діти знов посхилялися до землі. «Ви щось загубили?» – стурбувалася Пепі. «Але ж тут нічого немає, годі вам шукати, встаньте!» На щастя, капітан Довго Панчоха вже стільки прожив на острові, що химеряни трохи навчилися його мови. Звичайно, вони не знали, що означають такі слова, як «рекомендований лист» чи «генерал-майор», але багато що добре розуміли. Діти навіть знали найпоширеніші вислови, такі як «дам прочуханки», «намну вуха» тощо. Один хлопчик на ім'я Момо вмів досить добре говорити по-шведському, бо любив гратися поблизу того місця, де стояли хиші корабельної команди, і чув, як розмовляли між собою матроси. І ще одна дівчинка, яка звалася Моаною, пробувала розмовляти по-шведському. І от Момо заходився пояснювати Пепі, чого вони їм кланяються. «Ти дужа, гарна біла королівна», – сказав він. «Яка там дужа, гарна біла королівна?» – заперечила Пепі. «Я просто Пепі Довга Панчоха, і мені вже набридло сидіти на троні». Вона зіскочила на землю, і король Єфраїм також підвівся, бо саме закінчив володарювати. Сонце, червоне, мов розпечена куля, занурилось у воду, і на небі засяяли яскраві зірки. Химеряни розіклали на майдані велике багаття. Король Єфраїм, Пепі, Томі, Аніка і вся команда посідали на зелену траву і почали дивитися, як химеряни танцюють навколо багаття. Глухі удари барабана, дивовижні танці, незвичайні пахощі безлічі невідомих квітів із джунглів, усіяне зоряними небо – все це навівало на Томі й Аніку якийсь чудний настрій, а ще до них долинав вічний гомін морського прибою,
наче могутній супровід до танців і гупання барабанів. «Я думаю, що це дуже гарний острів», – сказав Томі, коли діти вже полягали у свої ліжка в хижі під кокосовою пальмою. «Я теж так думаю», – погодилася Аніка. «А ти, Пепі?» Пепі якийсь час лежала мовчки, поклавши, як звичайно, ноги на подушку. Потім замріяно сказала: «Слухайте, як гомонить прибій!» Пепі домовляється з акулою. Другого дня Пепі, Томі і Аніка вийшли з своєї хижі дуже рано, та ще раніше прокинулися малі химеряни. Вони вже сиділи на поготові під кокосовою пальмою і чекали, коли білі діти вийдуть гратися. Чекаючи, малі химеряни жваво розмовляли по-химерянському, а як вони сміялися, на чорних обличчях поблискували білі зуби. Діти на чолі з Пепі подалися на берег. Томі й Аніка радісно застрибали, побачивши дрібний білий пісок, у який можна було загребтися, і синє звабливе море. Кораловий риф неподалік від берега відбивав хвилі, і вода перед ними була гладенька, мов дзеркало. Діти і білі, і чорні поскидали свої пов'язки і, сміючись та галасуючи, кинулись у воду. Потім полягали на піску, і Пепі, Томі, Аніка одностайно визнали, що краще мати чорну шкіру, бо вона чудово вписується в білий пісок. Та коли Пепі закопалася в пісок так, що видно було тільки її веснянкувате личко і дві руді кіски, вона теж чудово вписалася в нього. Діти посідали навколо неї і почали розмову. «Розкажи нам, як живуть білі діти в країні білих дітей», – звернувся Момо до обличчя в піску. «Всі білі діти дуже люблять таблицю множення», – сказала Пепі. «Множення», – виправила її Аніка. «І я не сказала б, що ми її дуже любимо», – сумно додала вона. «Білі діти люблять таблицю множення», – вперто повторила Пепі. «Просто місця собі не знаходять, коли якогось дня не дістануть хоч трохи таблиці множення». Їй важко було розповідати каліченою химерянською мовою, і вона перейшла на свою рідну мову. «Коли хтось почує, що біла дитина плаче, то не питає чому, бо і так знає. Або її не пустили до школи, або почалися канікули, або вчителька забула задати додому приклад на таблицю множення. А що там буває, коли починаються літні канікули, годі описати. По всій країні стоїть такий плач і лемент, що важко витримати. Всі діти ходять заплакані, коли сторож замикає на літо шкільну браму. Вони сумно йдуть додому, співають жалібних пісень і аж схлипують, як згадують, що доведеться чекати кілька місяців, поки їм знов дадуть трохи таблиці множення. Так, немає нічого сумнішого, як шкільні канікули», – закінчила Пепі і глибоко зітхнула. «Ох!» – тільки й сказали Томі й Аніка. Момо не міг добре зрозуміти, що таке таблиця множення, і попросив, щоб йому докладніше пояснили її. Томі почав був пояснювати, але Пепі перебила його. «Зараз зрозумієш», – сказала вона. «Це ось що. 7 разів по 7 дорівнює 102. Втямив, га?» «І зовсім не 102», – мовила Аніка. «Звичайно, бо 7 разів по 7 буде 49», – додав Томі. «Ти забув, що ми тепер на острові Хімерії», – сказала Пепі. «А тут усе інакше. Все росте буйніше. Отже, і 7 разів по 7 буде більше, ніж у нас». «Ох», – тільки й сказали Томі й Аніка. Урок арифметики перебив капітан Довга Панчоха. Він прийшов сказати, що має намір вибратися на кілька днів зі своєю командою – і всіма химерянами на сусідній острів, і влаштувати там полювання на диких свиней. Бо йому дуже кортить поласувати свіжою свининою. Жінки також поїдуть з ними, щоб своїм галасом лякати дичину, а це означало, що діти мають лишитися самі. «Вас це не зажурило?» – запитав капітан Довга Панчоха. «Відгадуй до третього разу», – відповіла Пепі.
Того дня, коли я почую, що якісь діти зажурилися, коли їм випала нагода пожити самим, без дорослих, я вивчу всю таблицю множення ззаду наперед. Присягаюсь тобі. Ну, то гаразд, мовив капітан Довга Панчоха. І він та всі його підданці, озброєні щитами й списами, посідали у великі човни і попливли в море. Пепі склала долоні трубочкою і гукнула їм навздогін. «Якщо ви не повернетесь до мого 50-річчя, я почну розшукувати вас по радіо!» Залишившись самі, Пепі, Томі, Аніка та інші діти вдоволено перезирнулися. На кілька днів вони були володарями цілого чудесного острова. «Що ми робитимемо?» – запитали Томі Аніка. «Найперше добудемо собі з дерев сніданок», – сказала Пепі. І вона спритно полізла на пальму по кокосові горіхи. Момо та інші химеряни нарвали плодів хлібного дерева і бананів. Потім Пепі розпилила на березі багаття і спекла ті смачні плоди. Діти посідали в коло, і кожне отримало всього вдосталь – печених плодів хлібного дерева, молока з кокосового горіха і бананів. На острові не було коней, тому малим химерянам дуже сподобався кінь Пепі. Вона дозволяла кожному, хто хотів, покататися верхи. Моана сказала, що колись неодмінно поїде до країни білих людей, де живуть такі дивні тварини. Пана Нільсона ніде не було видно. Мабуть, подався на прогулянку в джунглі. Вирішив відвідати своїх родичів. «А тепер що ми робитимемо?» – запитали Томі й Аніка, коли вже всі накаталися верхи. «Може показати білим дітям гарні печери?» – запропонував Момо. «Білі діти залюбки поглянуть на гарні печери», – відповіла Пепі. Химерія була кораловим островом. З південного боку він нависав над морем стрімкими кораловими скелями. І там було багато всіляких печер, що їх вимили хвилі. Деякі печери лежали під водою, але до печер, розташованих високо в кручі, вода не досягала, і там малі химеряни любили гратися. В найбільшій печері вони влаштували собі комору і наносили туди кокосових горіхів та інших ласощів. Але дістатися туди було не так легко. Доводилось дуже обережно пробиратися понад урвищем, тримаючись руками за невеликі виступи і заглибини в скелі. Досить було необережного поруху, щоб упасти в море. Та купіль була б не страшна, якби в тому місці не збиралося багато хижих акул, що дуже любили їсти дітей. Але все одно малі химеряни часом задля розваги пірнали в море шукати перлових скоюк. Тоді хтось один стояв на сторожі і, побачивши десь поблизу акулячий плавець, застережливо кричав: «Акула! Акула!» В печері у дітей була ціла купа блискучих перлин, якими вони гралися, і гадки не маючи, що білі люди платять за них величезні гроші. Капітан Довгопанчоха інколи брав кілька перлин, як йому треба було купити тютюну. За перлини, які лежали в печері, можна було б купити для підданців багато гарних речей. Але капітан, добре подумавши, вирішив, що його вірним химерянам і так добре живеться. Тому діти й далі гралися перлинами. Аніка замахала руками, коли Томі звелів їй лізти по кручі до великої печери. Спершу йти було не дуже важко, але далі стежка звужувалась, і останні кілька метрів треба було добре триматися, щоб не впасти. «Я ні за що не полізу», – мовила Аніка. Їй зовсім не хотілося дертися по кручі, де навіть не було за що триматися, коли далеко внизу поблискувало море, повне акул, які тільки й чекали, щоб хтось упав у воду. Томі розсердився. «Ох, краще не брати з собою сестер у південні моря», – сказав він, чіпляючись руками за виступи. «Дивись, як треба лізти, тільки тримайся». І раптом, хлюп, Томі полетів у воду. Аніка голосно скрикнула. Навіть химеряни злякалися. «Акула! Акула!» – закричали вони, показуючи на плавець, що швидко наближався до Томі. Хлюп,
почулося знов. Це вже Пепі сама стрибнула у воду. Вона допливла до Томі майже одночасно з акулою. Хлопець заврищав зляку, відчувши, як гострі акулячі зуби торкнулися його ноги. Але тієї миті Пепі схопила акулу обома руками і підняла над головою. «Ти не маєш ніякого сорому!» – сказала вона. Акула вражено глянула на дівчинку. Їй було не дуже весело, бо в повітрі вона не могла дихати. «Обіцяй, що більше так не робитимеш, і я тебе відпущу!» – мовила Пепі. І вона з усієї сили шпурнула хижачку у воду. Акула чимдуж кинула стікати. Вона вирішила, як тільки трапиться нагода, переселитися в Атлантичний океан. Тим часом Томі вибрався на пісок, тремтячи всім тілом. З ноги в нього текла кров. До хлопця підійшла Пепі і повелася дуже дивно. Спершу вона підняла Томі вгору, тоді так обняла, що він мало не задушився. Нарешті вона відпустила Томі, сіла на камінь, затулила обличчя руками і заплакала. Томі, Аніка і всі малі химеряни дивилися на неї зачудовано і стривожено. «Ти плачеш, тому що Томі мало не з'їла акула?» – запитав нарешті Момо. «Ні», – невдоволено відповіла Пепі і витерла сльози. «Я плачу тому, що бідна акула голодна і не змогла поснідати». Пепі домовляється з Джимом і Баком. Акула встигла тільки здряпнути шкіру на нозі в домі. І трохи заспокоївшись, він знов захотів добратися до великої печери. Тоді Пепі сплела з лика довгому туску і міцно прив'язала її одним кінцем до каменя. Потім спритно, мов сарна, полізла до печери і припнула там другий кінець мотузки. Тепер, коли було за що триматися, навіть Аніка зважилась залізти до печери. Печера справді була чудова і така велика, що в ній вистачило місця на всіх дітей. «Ця печера навіть краща за дуплистий дуб у тебе в садку, Пепі», – сказав Томі. «Не краща, а така сама гарна», – заперечила Аніка. В неї аж серце тьохнуло, коли вона згадала про дуба вдома, і вона не захотіла визнати, що на світі є щось краще за нього. Момо показав білим дітям, скільки в печері кокосових горіхів і плодів хлібного дерева. Тут можна було прожити кілька тижнів і не голодувати. А Моана показала їм бамбукову трубку, повну чудесних перлин. Вона дала по цілій жмені перлин Пепі, Томі й Аніці. «Ну і гарними шкульками ви тут граєтесь», – мовила Пепі. Дітям приємно було сидіти біля входу в печеру і дивитися на осяяне сонцем море. А ще приємніше було лягти на живіт і плювати у воду. Томі запропонував влаштувати змагання. Хто кого переплюне. Момо був справжній мастак плювання. Та однаково не міг зрівнятися з Пепі. Вона вміла плювати крізь зуби так, як ніхто з них. «Якщо сьогодні в Новій Зеландії йде дрібний дощ, то це моя вина», – сказала Пепі. Томі й Аніка плювали найгірше. «Білі діти не вміють плювати», – зверхньо сказав Момо. Пепі він не вважав за справжню білу дитину. «Як це білі діти не вміють плювати?» – обурилася Пепі. «Ти сам не знаєш, що кажеш. Та їх у школі вчать плювати з першого класу. Плювати в довжину, плювати у висоту і плювати на бігу. Аби ти побачив, коли вчительку Томі й Аніки, о, то вже плює». Вона завоювала перший приз із плювання на бігу. Коли вона біжить і плюється, ціле містечко аж виє з захвату. «Ох!» – тільки й сказали Томі й Аніка. Пепі приклала долоню дашком до чола і глянула на море. «Сюди пливе якийсь корабель», – мовила вона. «Маленький пароплавчик. Дивно, що йому тут треба?» І справді було чого дивуватись. Бо пароплав досить швидко наближався до острова Химерія. На його борту, крім матросів-негрів, було двоє білих чоловіків. Їх звали Джим і Бак. То були дужі, засмаглі здоровила, схожі на бандитів. І вони дійсно були бандитами. Якось капітан Довга Панчоха купував у крамничці на сусідньому острові тютюн. І там були тоді Джим і Бак. Вони побачили, як він поклав на прилавок незвичайно гарні й великі перлини.
і почули від нього, що на острові Хемерії такими перлинами граються діти. Відтоді в них була тільки одна мета – поїхати на острів Хемерію і заволодіти тими перлинами. Вони знали, що капітан Довга Панчоха страшенно дужий, та й команда стрибухи теж їх відлякувала. Тому вони вирішили завітати на острів тоді, коли всі мешканці виберуться кудись на полювання. Тепер саме була така нагода. Сховавшись за сусіднім островом, Джим і Бак побачили в бінокль, як капітан Довга Панчоха зі своїми матросами і химерянами відпливали на човнах. Вони почекали, поки човнів зовсім не стало видно, і рушили до острова. «Кидайте якір!» – скомандував Бак, коли пароплав наблизився до Хемерії. Пепі і всі діти мовчки стежили з печери за прибульцями. Пароплав об'якорився. Джим і Бак пересіли в невеличкий човен і повеслували до берега. А всі матроси-негри лишилися на пароплаві. «Зараз підкрадемося до селища і приголомшимо їх своєю появою», – сказав Джим. «Там, мабуть, залишилися самі жінки і діти». «Мабуть», – озвався Бак. «Хоч на човнах було стільки жінок, що, я думаю, на острові лишилися самі діти. Сподіваюся, що вони вже награлися перлинами. Ха-ха-ха!» «А що?» – гукнула їм Пепі з печери. «Ви теж любите гратися перлинами? Бо мені більше подобається гра в підкиданку». Джим і Бак вражено обернулися і побачили Пепі та всіх інших дітей, що визирали з печери. Прибульці задоволено всміхнулися. «Он де сидять діти?» – сказав Джим. «Чудово!» – мовив Бак. «Нам буде легко взяти те, по що ми приїхали». Але вони вирішили вдатися до хитрощів, адже невідомо, де діти тримають перлини, тому краще виманити їх з печери ласкою. Вони вдали, що приїхали на острів просто задля розваги. Дорогою вони спітніли, їм було жарко, і Бак запропонував найперше скупатися. «Я тільки вернуся на пароплав по купальні костюми», – сказав він. І поплив човном назад. Тим часом Джим залишився на березі сам. «Тут гарно купатися?» – улесливим голосом запитав він у дітей. «Чудово!» – відповіла Пепі. «Особливо акулам. Вони тут щодня купаються». «Ти, певно, жартуєш. Я не бачу тут жодної акули», – мовив Джим. Але все-таки він трохи злякався, і коли Бак вернувся з купальниками, переказав йому слова Пепі. «Дурниці!» – відповів Бак. Він обернувся до Пепі і гукнув. «Це ти кажеш, що тут небезпечно купатися?» «Ні, я такого не казала», – відповіла Пепі. «Дивно», – обурився Джим. «Хіба ти не казала, що тут є акули?» «Про акули я казала, а що тут небезпечно купатися – ні. Торік мій дідусь щодня тут купався». «Ось бачиш», – мовив Бак. «Але це торік, а цієї п'ятниці він повернувся додому з лікарні», – мовила далі Пепі. «Зате з такою чудовою дерев'яною ногою, що кращої ні в кого немає». Вона задумливо плюнула в море. «Тому не можна сказати, що тут небезпечно купатися. Хоч дехто втрачає то руку, то ногу, але ж дерев'яні ноги коштують по кроні пара, то, мабуть, не варто вам бути такими скупими відмовлятися від задоволення скупатись у цьому місці». Вона знов плюнула в море. «До речі, мій дідусь тішиться своєю дерев'яною ногою, як дитина. Каже, що вона просто незамінна, як треба з кимось побитися». «Здається мені, що все це ти брешеш», – сказав Бак. «Адже твій дід, певне, вже старий. А хіба старі діди встріють у бійку?» «Ще й як!» – захоплено вигукнула Пепі. «Він найлютіший дід у світі, лисий і з дерев'яною ногою. Він не може жити без бійки. Б'ється зранку до вечора. Якщо немає кому давати стусанів, він з люті кусає себе за носа». «Не верзи, дурниць!» – сказав Бак. «Як можна кусити себе за носа?» «А от і можна», – мовила Пепі. Він стає на стілець і дістає до носа. Бак хвилину подумав, тоді вилаявся і сказав. «Досить з мене твоїх дурних теревенів. Ходімо, Джима, переодягнемося». «Хоч треба визнати», – гукнула їм Пепі, «що мого дідуся найдовший у світі ніс. У нього є 5 папуг, і всі вони вміщаються на носі, коли посідають рядком».
Бак не на жарт розсердився. «Слухай, ну, руде опудало, такої брехливої дівчинки, як ти, я ще зроду не бачив. Як тобі не соромно? Невже ти хочеш, щоб я повірив, ніби п'ять папуг можуть сидіти на носі в твого діда? Ану, признайся, що це брехня». «Так, брехня», – сумно сказала Пепі. «От бачиш, а я що казав?» «Це страшна брехня», – ще сумніше мовила Пепі. «Я теж так думаю», – сказав Бак. «Брехня, бо п'ятій папузі», – крикнула Пепі і заплакала, – «бо п'ятій папузі доводиться стояти тільки на одній нозі». «Ах, хай тобі всячина!» – вилаявся Бак і пішов з Джимом за кущі переодягатися. «Пепі, в тебе ж немає дідуся», – дорікнула їй Аніка. «Немає», – радісно відповіла Пепі. «А хіба неодмінно треба, щоб був дідусь?» Бак перший переодягся. Він граційно стрибнув з каменя у воду і поплив від берега. Діти напружено стежили за ним з печери. Раптом вони помітили акулячий плавець, що, мов, блискавка розітнув водяну поверхню. «Акула! Акула!» – закричав Момо. Бак, який досі плив з великою насолодою, повернув голову і побачив, що на нього мчить страшний хижак. Мабуть, ніхто ще не плавав так швидко, як Бак, рятуючись від акули. За 2 секунди він досяг берега і вискочив з води. Він перелякався і лютував на Пепі, ніби вона була винна, що в морі є акули. «Безсоромно, дівчисько!» – крикнув він. «Тут же повно акул!» «А хіба я казала, що їх немає?» – запитала Пепі, мило схиливши на бік голову. «Розумієш, я не завжди брешу». Джим і Бак знов пішли за кущі і одяглися. Видно, вони вирішили, що час уже подумати про перлини. Бо хто зна, скільки капітан Довга Панчоха зі своїми людьми пробудуть на сусідньому острові. «Слухайте, дітки», – почав Бак, – «я чув, що в цих морях є гарні перлові скойки. Ви не знаєте, це правда?» «Ще пак», – відповіла Пепі, – «тут на дні повно перлових скойок. Аж ступати важко, коли зайдеш у воду. Можете самі залізти і переконатися». Але Бак не захотів лізти у воду. «І в кожній скойці велика перлина», – повела далі Пепі. «Десь така, як ця». Вона показала йому надзвичайно велику блискучу перлину. Джим і Бак так розхвилювалися, що на силу встояли на місці. «Ви маєте багато таких перлин?» – запитав Джим. «Бо ми хотіли б купити їх». Вони казали неправду. В них не було грошей на перлини. Вони хотіли задарма виманити їх у дітей. «Тут у печері є не менше, як 5 або 6 літрів таких перлин», – мовила Пепі. Джим і Бак не змогли приховати своєї радості. «Чудово», – сказав Бак. «Несіть їх сюди, ми всі купимо». «Е, ні», – відповіла Пепі. «Чим тоді бідні діти гратимуться, га?» Бак і Джим довго умовляли дітей, поки нарешті зрозуміли, що не видурять у них перлин. І тоді вони вирішили забрати силоміць те, що не змогли видурити. Добре, що вони знають, де перлини, треба тільки добратися до печери, і перлини будуть їхні. Добратися до печери? Гаразд, але як? Поки тривали переговори, Пепі непомітно відчепила мотузку і втягла її до себе. Джимові і Баку не дуже хотілося лізти по круті в печеру, але вони бачили, що інакше не здобудуть перлин. «Лізьте, Джиме!» – сказав Бак. «Ні, лізьте!» – сказав Джим. «Лізь, кажу!» – мовив Бак. Він був дужчий за Джима, і Джимові довелося лізти. Він відчайдушно хапався за кожен виступець, за кожну розколенку. Все тіло його вкрилося холодним потом. «Тримайся міцніше, щоб не впав!» – підбадьорювала його Пепі. Але Джим таки впав. Бак на березі скрикнув і голосно вилаявся. Джим також скрикнув, бо побачив, що до нього пливуть 2 акули. Коли акули були вже за метр від Джима, Пепі шпурнула кокосовий горіх так, що він упав перед самим їхнім носом. Акули злякались рівно настільки, що Джим устиг підплисти до берега і вилізти на камінь. З одягу в нього стікала вода, та й сам він мав жалюгідний вигляд. Бак відразу накинувся на нього з лайкою. «То лізь сам і побачиш, яка то втіха!» – огризнувся Джим.
«Я тобі зараз покажу, як треба лізти», – заявив Бак і рушив до печери. Діти не спускали з нього очей. Аніка вже навіть почала трохи боятися, бо він підходив усе ближче і ближче. «Ой, ой, не ступай туди, бо впадеш!» – гукнула Пепі. «Куди?» – запитав Бак. «Он туди!» – відповіла Пепі, показала пальцем. Бак глянув під ноги. «Так доведеться вишпурляти багато горіхів», – замить сказала Пепі, шпурнувши одним в акулу, що хотіла з'їсти Бака, який заборсився у воді. Коли Бак таки вибрався на берег, він був лютий, мов оса. Проте акули його не злякали, бо не встиг він вилізти з води, як знов почав дряпатися до печери. Він забрав собі в голову будь-що дістатися туди і заволодіти перлинами. Цього разу Бак був обережніший. Коли він опинився вже майже біля самого входу, то переможно закричав. «Ну, шибеники, тепер ви за все мені заплатите!» Пепі висунула з печери руку і ткнула пальцем Бака в живіт. Хлюп! І Бак знов заборсався у воді. «Міг би сам собі взяти горіхів, коли стрибав!» – крикнула Пепі, влучивши акулу в ніс. Але тепер припливло ще кілька акул, і Пепі довелось без перестанку кидати горіхами. Один горіх влучив Бакові в голову. «Ой, лишенько, це ти?» – забідкалась Пепі, коли Бак зарвів з болю. «Звідси ти геть схожий на поганющу акулу». Джим і Бак вирішили перечекати, поки діти самі вилізуть з печери. «Коли вони зголодніють, то хоч не хоч ушиються звідси», – понуро сказав Бак. Тоді вони інакшою заспівають. Він задер голову і гукнув дітям. «Мені шкода, що вам доведеться сидіти в печері, аж поки ви помираєте з голоду». «У тебе добре серце», – відповіла Пепі. «Але не бійся за нас. Ми маємо харчів на 2 тижні. А потім, певне, треба буде трохи ощадити кокосові горіхи». Вона розбила один горіх, випила з нього молоко і з'їла смачне осердя. Джим і Бак вилаялись. Сонце схилялось на захід, прибульці почали лаштуватися на ніч на березі. Вони боялися вертатись на пароплав, щоб діти не втекли з печери і не забрали з собою перлини. Тому полягали на тверде каміння. В мокрій одежі їм було не дуже приємно спати. А вгорі в печері сиділи діти, їли банани та варені плоди хлібного дерева і весело поблискували очима. Все їм тут подобалося, все здавалося дуже цікавим і приємним. Час від часу хтось із них висував голову і позирав на Джима і Бака. Вже так стемніло, що вони бачили тільки нечіткі обриси бандитів на камінні, але чули їхню лайку. Раптом почався дощ, такий рясний, як буває тільки в тропіках. З неба линуло ціле море води. Пепі ледь висунулася з печери і гукнула прибульцям. «Ото вам пощастило!» «Що ти кажеш?» – з надією запитав Бак. Він подумав, що, може, дітям стало шкода, і вони хочуть віддати їм перлини. «Чому, по-твоєму, нам пощастило?» «Тому що ви змокли ще до того, як почався дощ, а то вам довелося б тепер мокнути». Котрийсь із прибульців знов сердито вилаявся, але дітям важко було розрізнити, чи то Джим, чи Бак. «На добраніч!» «Хай вам добре спиться!» – гукнула Пепі. «Нам також час уже спати». І діти полягали покотом у печері. Том і Аніка лягли біля Пепі і тримали її за руки. Про всяк випадок. У печері було тепло і затишно, а на дворі шелестів дощ. Пепі дражнить Джима і Бака. Діти міцно спали цілу ніч. Але прибульцям зовсім не спалося. Спершу вони проклинали дощ, а як він перестав, почали сваритися між собою, з'ясовувати, хто з них винен, що вони й досі не забрали перлин, і кому першому спала безглузда думка їхати на цей острів. Та коли зійшло сонце і висушило їхній одяг, а з печери висунулося цікаве личко Пепі, і вона побажала їм доброго ранку, Джим і Бак твердо вирішили будь-що заволодіти перлинами і покинути острів багатими людьми. Тільки не могли придумати, як добутися до тих скарбів. Тим часом кінь Пепі почав думати, де ділася Пепі, Томі і Аніка. Пан Нільсон повернувся від своїх родичів із джунглів і теж почав думати, де Пепі.
А ще йому було цікаво, що вона скаже, коли побачить, що він загубив свого брилика. Пан Нільсон стрибнув на коня, вчепився йому за хвіст, і кінь побіг шукати Пепі. Помало він добрався до південного краю острова. Тут кінь побачив Пепі, що саме висунула голову з печери, і радісно заіржав. «Дивись, Пепі, вон твій кінь!» – гукнув Томі. «А в нього на хвості сидить пан Нільсон», – додала Анька. Їхні слова почули Джим і Бак, і зрозуміли, що кінь, який біг понад берегом, належав рудій біді з печери. Бак підбіг до коня і спіймав його за гриву. «Слухай, ну, відьомське поріддя!» – крикнув він Пепі. «Зараз я вб'ю твого коня!» «Ти хочеш убити коня, якого я так люблю?» – запитала Пепі. «Мого милого, доброго коника? Не може цього бути!» «Мені доведеться вбити його, якщо ти не прийдеш сюди і не віддаси нам усі перлини. Геть усі, чуєш? А то коневі зараз буде кінець!» Пепі хвилинку пильно дивилася на нього, тоді сказала. «Будь ласка, я тебе дуже прошу, не вбивай коня і лиши дітям їхні перлини, хай собі граються!» «Ти чула, що я сказав? Неси швидше перлини, а то...» – мовив він грізним голосом. Тоді обернувся до Джима і додав пошепки. «Хай тільки вона принесе перлини, і я її добре вимолочу за ніч, проведену на дощі. А коня ми візьмемо з собою і продамо на якомусь острові». Він знову гукнув Пепі. «Ну то як? Ти йдеш чи ні?» «Іду, але пам'ятай, що ти сам покликав мене», – мовила Пепі. Вона легенько застрибала по виступах, наче то була рівна стежечка, і за хвилю опинилася на березі, де стояли Бак, Джим і кінь. Пепі спинилася перед Баком. Маленька, худа дівчинка, в самій тільки пов'ясті навколо стегон, з рудими кісками, що стирчали на обидва боки. Очі її поблискували небезпечним вогнем. «Де перлини?» – закричав Бак. «Я не взяла перлин, бо сьогодні ми не будемо гратися ними», – відповіла Пепі. «Зате пограємося в підкиданки». Бак так заревів, що Аніка в печері аж затремтіла. «Ну то я вб'ю не тільки коня, а й тебе!» – вигукнув він і кинувся на Пепі. «Не так прутко, голубе!» – мовила Пепі, тоді спіймала його за пасок і підкинула на 3 метри вгору. Бак гепнув просто на каміння. Тепер заворушився Джим. Він хотів ударити Пепі, але вона спритно відскочила вбік і весело засміялася. А за мить Джим також полетів у ясне ранкове небо. Тепер вони обидва лежали на камінні і голосно стогнали. Пепі підійшла до них і підняла одного правою рукою, а другого – лівою. «Не треба бути такими запеклими гравцями в перлини, як оце ви», – сказала вона. «Усьому має бути міра». Пепі піднесла їх до води і кинула в човен. «Тепер їдьте до своєї мами і попросіть, нехай дасть вам 5 ере на скляні кульки», – сказала вона. «Запевняю вас, що кульками також добре гратися». Невдовзі після цього пароплав поволі відплив від острова Химерії. Більше його ніколи не бачили в тому морі. Пепі ласкаво погладила коня. Пан Нільсон відразу стрибнув їй на плече, і якраз тієї миті за найдальшої відроги острова з'явився довгий ряд човнів. Це капітан Довга Панчоха разом з іншими мисливцями повертався додому після вдалого полювання. Пепі радісно скрикнула і замахала рукою, а вони у відповідь підняли вгору весла. Потім Пепі швиденько натягла мотузку, і Томі, Аніка та інші діти безпечно вибралися з печери. Тож, коли невдовзі човни зайшли до маленької затоки і спинилися поряд із стрибухою, на березі вже чекала на них ціла громада дітей. Капітан Довгопанчоха погладив Пепі по голові і запитав. «Ну як, усе було гаразд?» «Так, усе було гаразд», – відповіла Пепі. «Ох, Пепі, ну що ти кажеш?» – втрутилася Аніка. «Адже в нас мало не сталося лиха». «Ага, я й забула», – відповіла Пепі. «Звичайно, не все було гаразд, тату Єфраїме. Як тільки тебе немає, у нас завжди щось стається». «А що сталося, люба доню?» – занепокоєно спитав капітан Довга Панчоха. «Та нічого страшного», – відповіла Пепі. «Пан Нільсон загубив свого брилика».
Пеппі покидає острів Химерію. Дні минали один за одним. Чудові теплі дні в чудовому світі, сповненому сонця, блискучої блакитної води і запашних квітів. Томі і Аніка так засмагли, що їх майже не можна було відрізнити від негринят. А в Пеппі все обличчя покрилося ластовинням. «Ця подорож виявилася дуже корисною для моєї вроди», – вдоволено сказала Пеппі. «Ніколи ще я не мала стільки ластовиння і не була така гарна. Якщо так піде далі, то я всіх чаруватиму своєю вродою». Момо, Моана і всі інші діти вважали, що Пеппі вже й тепер може всіх зачарувати. Їм з роду ще не було так весело, як цього літа. І вони так полюбили Пеппі, як Томі й Аніка. Звичайно, Томі й Аніку вони теж полюбили, а ті полюбили їх. Тому всім їм було дуже гарно разом. Вони гралися цілими днями. Вони часто навідувалися до печери. Пеппі занесла туди ковдри, і діти інколи ночували там. Тепер їм було там ще зручніше спати, ніж першої ночі. Пеппі зробила їм також мотузяну драбину, що спадала з печери до самої води. Діти лазили нею вгору і вниз і купалися, скільки їм хотілося. А вже ж, тепер їм було не страшно купатися, бо Пеппі обгородила чималий простір сіткою, і акули не могли пробратися крізь неї. А як цікаво було запливати в ті печери, до яких досягала вода, Томі і Аніка навіть навчилися пірнати по перлові скойки. Перша перлина, яку знайшла Аніка, була велика, гарна, рожевого кольору. Аніка вирішила забрати її додому і вставити в перстень на згадку про острів Химерію. Часом вони гралися в злодіїв. Пеппі була баком, що намагався залізти до печери і забрати перлини. Тоді Томі витягував нагору мотузяну драбину, і Пеппі мусила видряпуватися кручею. Діти висовували голови з печери і кричали: «Бак іде, бак іде!» А тоді тикали її пальцями в живіт, і врешті вона падала в море. Тільки п'яти її виглядали з води. Всі діти так сміялися, що мало не випадали з печери. Коли їм набридало гратися в печері, вони перебиралися до своєї бамбукової хижі. Діти збудували її самі, хоч, звичайно, найбільше роботи зробила Пеппі. Це була простора чотирикутна хижа, споруджена з тоненьких бамбукових прутиків, і залазити в неї можна було як завгодно. Всередині хижі росла висока кокосова пальма. Пеппі почепила на неї мотузяну драбину, і вони вилазили майже до самої верхівки. Звідти відкривався чудовий краєвид. Між двома іншими пальмами Пеппі влаштувала гойдалку з ликової мотузки. Гойдалка теж була чудова. Коли розгойдатися на ній як слід і пуститись, можна було скочити аж у воду. Пеппі завжди розгойдувалася дуже високо і скакала так далеко, що якось сказала: «Одного чудового дня я доскочу до Австралії, і той, кому я впаду на голову, не дуже зрадіє». Ходили вони також на прогулянку у джунглі. Там була висока гора і водоспад, що зривався з кручі. Пеппі надумала подолати той водоспад у діжці і таки виконала свій задум. Принесла зі стрибухи порожню діжку і залізла в неї. Мамо з Томі забили діжку і зіпхнули її у водоспад. Бурхливий потік підхопив діжку, вона зі страшною швидкістю полетіла вниз і розбилася. Діти побачили, як Пеппі зникла у вирі, і злякалися, що вона вже там і лишиться. Але Пеппі виринула на поверхню, вибралася на берег і сказала: «У таких діжках дуже гарно плавати». Так, їм не було нудно. Дні спливали швидко. Але незабаром мала початися пора дощів. А в такий час капітан Довга Панчоха мав звичку зачинятися в своїй хижі і розмірковувати про життя. Він боявся, що Пеппі буде погано на острові, коли почнуться дощі. Томі і Аніка також дедалі частіше згадували про маму і тата. Крім того, їм дуже хотілося вернутися до Різдва, тому вони не так зажурилися, як можна було сподіватися, коли Пеппі одного ранку запитала: «Як ви думаєте, чи не час нам вертатися додому?» Для Момо, Моани та інших малих хамерян той день, коли вони провели Пеппі, Томі і Аніку на борт стрибухи,
що мала відвести їх додому, був важким днем. Але Пепі пообіцяла їм часто навідуватись на острів Химерію. Малі химеряни сплели вінки з білих квітів, на прощання повісили їх на шию Пепі, Томі й Аніці. А їхня прощальна пісня ще довго линула навздогін шхуні, що віддалялася від берега. Капітан Довгопанчоха також стояв на березі. Йому довелося лишитись на острові, щоб керувати химерянами. Замість нього доправити дітей додому взявся Фрідольф. Капітан Довгопанчоха задумливо сякався у велику хусточку і махав дітям на прощання рукою. Пепі, Томі і Аніка заливалися рясними слізьми і теж не переставали махати руками капітанові і малим химерянам, доки їх було видно. Цілу дорогу їм віяв холодний вітер. «Мабуть, краще нам витягти теплий одяг, не чекаючи, поки ми доберемося до Північного моря», – запропонувала Пепі. «Ох, мабуть, що так», – зітхнули Томі й Аніка. Хоч вітер їм сприяв, однаково скоро виявилося, що вони не встигнуть попасти додому до Різдва. Томі й Аніку дуже засмутила ця звістка, адже в них не буде ялинки і різдвяних подарунків. «Коли так, то можна було лишитися й на острові», – невдоволено сказав Томі. Аніка згадала маму й тата і вирішила, що їй однаково дуже хочеться додому. Але вона теж шкодувала, що не буде з ними на Різдво. Нарешті одного темного січневого вечора Пепі, Томі і Аніка побачили світло в будиночках рідного містечка. Вони повернулися додому. «От і скінчилася наша подорож до Південних морів», – сказала Пепі, несучи трапом на берег коня. Ніхто їх не зустрічав, бо ніхто не знав, коли вони прибудуть. Пепі посадила Томі, Аніку і пана Нільсона на коня, і вони рушили до вілли Хованка. Коневі довелося добре натужуватись, бо вулиці були заметені снігом. Томі і Аніка дивилися поперед себе в заметіль. Скоро вони побачать свій дім, маму й тата. Раптом вони відчули, що скучили за батьками. У будинку сатергренів так свопливо світилося, і крізь вікно видно було, що мама й тато вечеряють. «Он, мама й тато!» – вигукнув Томі, і в голос його забриніла радість. Але вілла Хованка тонула в темряві снігових заметах. Аніці стало прикро, коли вона уявила собі, як Пепі заходитиме туди сама. «Пепі, Люба, може переночуєш у нас?» – сказала вона. «Е, ні», – відповіла Пепі, втоптуючи сніг біля хвіртки. «Я мушу насамперед трохи прибрати в хаті». Вона рушила снігом, що сягав їй до живота. Кінь потупав за нею. «А й справді», – додав Томі, – «подумай, як у Хованці холодно, там стільки часу не топилося». «Пусте!» – сказала Пепі. «У кого в грудях б'ється гаряче серце, той не змерзне». Пепі довга панчоха не хоче бути великою. Ох, як пригортали батьки Томі і Аніку, як виціловували їх, як пригощали доброю вечерею і підтикували їм ковдри, коли вони вже полягали спати. А потім ще довго сиділи на краєчку їхніх ліжок і слухали дивну розповідь про життя на острові Химерії. Їм усім було весело. Одне тільки було погано. Томі і Аніка пропустили Різдво. Вони не признавалися мамі, як їм було прикро лишитися без ялинки і різдвяних подарунків. Але самі ніяк не могли забути про це. А ще їм було якось дивно опинитися вдома, як кожному після довгої мандрівки – і вони почували б себе щасливішими, коли б повернулися саме на святвечір. Журила їх також думка про Пепі. Тепер вона, мабуть, спить уже в своїй холодній кімнаті, поклавши ноги на подушку, і їй нема кому підтикати ковдру. Томі й Аніка вирішили завтра піти до неї, як тільки випаде нагода. Але другого дня мама не захотіла їх відпустити, бо ж вона їх так довго не бачила, а крім того, на обід мала прийти бабуся привітати онуків з поверненням. Томі і Аніка дуже тривожились, коли думали про те, що Пепі цілий день сидить сама, і як почало смеркатися, не змогли довше витримати. «Матусю, ми повинні піти до Пепі», – сказав Томі. «Так, біжіть,
мовила пані Сеттергрен, але не засиджуйтесь там довго. І Томі з Анікою помчали до Пепі. Підбігши до її квіртки, вони вражено спинилися. Все було як на різдвяній картці. Вілухованка лагідно гуртав білий сніг, всі вікна гостинно світилися. На веранді горів смолоскип і кидав примарне світло на білу снігову поверхню. В садку була прокидана рівна стежечка, і Томі й Аніці не довелося брести по кучугурах. Коли вони струшували себе сніг на веранді, відчинилися двері, і на порозі з'явилася Пепі. «Веселих різдвяних свят у цій хаті!» – сказала вона і повела їх до кухні. А там стояла справжня ялинка. На ній горіли свічечки і 17 чарівних ліхтариків, що потріскували і надавали кухні приємного затишку. На столі стояла кутя, шинка, ковбаса та інші святкові страви. Навіть були пахучі тістечка у формі гномиків і пиріжки. В плиті палав вогонь, а біля ящика з дровами стояв кінь і легенько бив копитом. Пан Нільсон вистрибував по ялинці поміж чарівними ліхтариками. «Я хотіла зробити з нього різдвяного ангела», – сердито сказала Пепі. «Та хіба його втримаєш на місці?» Томі і Аніка захоплено дивились на ялинку. «О, Пепі!» – врешті мовила Аніка. «Яка вона гарна! Як ти все це встигла зробити?» «Я дуже працьовита», – відповіла Пепі. Томі і Аніка відчули себе вкрай щасливими, і їм стало весело, як ніколи. «Я такий радий, що ми повернулися до вілли Хованка», – сказав Томі. Діти посідали до столу і заходилися їсти шинку, кутюку, басу, тістечка. Все їм було смачніше за банани й плоди хлібного дерева. «Але ж сьогодні зовсім не святвечір, Пепі», – сказав Томі. «Святвечір», – відповіла Пепі. «Календар вілли Хованка трохи відстає. Треба покликати майстра, щоб його полагодив». «Ой, як добре, що він відстає», – зраділа Аніка. «Так ми відсвяткуємо Різдво, хоч і без різдвяних подарунків». «Добре, що ти мені нагадала», – сказала Пепі. «Я зовсім забула про них. Шукайте їх собі самі». Томі і Аніка аж зарум'яніли з радощів. Вони відразу кинулися шукати подарунків. У ящику з дровами Томі знайшов пакуночок з написом «Для Томі». В ньому була гарна коробочка з фарбами. Під столом Аніка помітила інший пакуночок зі своїм ім'ям, а в ньому була загорнена чудова червона парасолька. «Я візьму її з собою, коли ми знов поїдемо на острів Химерію», – мовила вона. Біля витяжної труби над плитою висіло ще два пакуночки. У них виявилася іграшкова машина для Томі і ляльковий сервіз для Аніки. На хвості в коня також висів пакуночок, а в ньому був будильник для Томі й Аніки до їхньої кімнати. Коли Томі й Аніка знайшли всі подарунки, вони міцно обняли Пепі. Вона саме стояла біля вікна і дивилася на снігові кучугури в садку. «Завтра збудуємо собі снігову хатину», – мовила вона. «І вечорами засвічуватимемо в ній свічку». «О, справді збудуємо», – зраділа Аніка. Їй дедалі більше подобалося вдома. «А ще я думаю, чи не спорудити нам снігову гору від гребеня даху до кучугури вниз», – сказала Пепі. «Я хочу навчити коня кататися на лижвах. От тільки не знаю, скільки йому треба лижв – 4 чи 2». «Ой, як нам завтра буде весело», – вигукнув Томі. «Яке щастя, що ми повернулися додому на зимові канікули». «Треба, щоб нам завжди було весело», – додала Аніка. «І тут, у віллі Хованка, і на острові Химерії, і скрізь!» Пепі кивнула головою. Вони всі троє посідали на стіл. Раптом по обличчю Томі пробігла тінь. «Я не хочу стати великим», – твердо сказав він. «І я також не хочу», – мовила Аніка. «Ще пак, я чого хотіти», – погодилася Пепі. «Великі люди ніколи не радіють. Вони все думають про свою нудну роботу, модні убори, мозолій, прибуткові податки». «Прибуткові, а не пробиткові», – виправила її Аніка. «Байдуже, як їх назвати. Однаково то погань», – сказала Пепі. «А ще вони вірять у всілякі забобони та інші дурниці.
Думають, наприклад, що станеться велике лихо, якщо під час обіду ненароком уколеш себе ножем у язик. І гратися вони не вміють, мовила Аніка. Ох, як погано, що ми всі колись виростемо. А хто сказав, що ми неодмінно виростемо? Запитала Пепі. Здається, я маю десь кілька пілюль. Яких пілюль? Запитав Томі. Дуже добрих для тих, хто не хоче стати великим, відповіла Пепі і зіскочила зі столу. Вона заходилася шукати на полицях та в шухлядах і через якусь хвилину показала Томі й Анніці щось дуже схоже на три жовті горошини. «Та це ж горох!» – розчаровано мовив Томі. «Тобі так здається, а насправді це пілюлі круть-верть. Мені їх дав у Ріо-де-Жанейро один індіанський ватажок, коли випадково почув, що я страх як не хочу стати великою». «А хіба такі маленькі пілюлі можуть допомогти?» Недовірливо запитала Аніка. «Ще як можуть?» – запевнила Пепі. «Тільки їх треба з'їсти в темряві та ще й сказати. Будемо круть-верть ковтати, щоб великими не стати». «Щоб, а не шоб», – мовив Томі. «Коли я сказала шоб, то й треба казати так», – відповіла Пепі. «Вся штука в цім, розумієте? Багато хто каже «щоб» і стається найгірше, що може бути». Якось один хлопець ковтнув таку пілюлю і сказав «щоб» замість «шоб». І почав так рости, що аж страшно, по кілька метрів на день. Спершу йому навіть було добре, бо він міг кусати яблука просто з яблуні, наче тобі жирафа. Але потім він став надто великий. Коли приходили в гості його тітки і хотіли сказати йому «О, як ти гарно виріс і змужнів», то мусили кричати в мегафон, щоб він почув. Бо видно було тільки його довгі, тонкі, мов тички, ноги, що губилися десь у хмарах. Голосу його також не було чути. Хоч ні, якось він лизнув сонце, і коли впік язика, то так вирискнув, що на землі пов'яли квіти. Але то був єдиний раз, що його почули. Хоч його ноги й далі мандрували по Ріо-де-Жанейро і, мабуть, заважали вуличному рухові. «Я боюся ковтати пілюлю», – злякано заявила Аніка. «А то ще скажу щось не так». «Ти скажеш так, як треба», – заспокоїла її Пепі. «Якби я думала, що ти помилишся, то не давала б тобі її. Було б нудно гратися з самими твоїми ногами. Уяви собі таке товариство – Томі, я і твої ноги». «Не бійся, ти не помилишся, Аніко», – запевнив сестру й Томі. Діти погасили свічки на ялинці. В кухні стало зовсім темно, тільки червонів жар у плиті. Вони мовчки посідали вколо на підлозі і взялися за руки. Пепі дала Томі й Аніці по пілюлі круть-верть. Від напруження в них аж мороз пішов по спині. Подумати тільки, за мить ці чудодійні пілюлі будуть уже в їхніх животах, і тоді вони ніколи не стануть великими. Як гарно! «Ну, ковтаймо!» – прошепотіла Пепі. Вони проковтнули пілюлі, і всі троє проказали в один голос. «Будемо круть-верть ковтати, щоб великими не стати!» От і все. Пепі знов засвітила світло. «Чудово!» – мовила вона. «Тепер ми ніколи не виростемо, не матимемо мозолів та інших прикрощів. Хоч пілюлі лежали в шафі так довго, що хто зна, чи з них не вивітрилась чарівна сила. Але будемо сподіватися на краще». І раптом Аніка щось згадала. «Пепі», – злякано мовила вона, – «ти ж хотіла стати морською розбійницею, як виростеш». «Ет, я й так можу нею стати», – відповіла Пепі. «Можу стати маленькою розбійницею, що сіє навколо себе смерть і жах». Пепі хвилину подумала, потім додала. «Уявіть собі, що через багато років вулицею ітиме якась тітка, побачить, як ми вистрибуємо в садку, може спитає тебе, Томі, скільки тобі років, дитино, а ти відповіси 53, якщо я не помилився». Томі весело засміявся. «Вона, певно, подумає, що я дуже малий на свої роки». «Так», – погодилася Пепі. «Але ти зможеш їй сказати, що ти здавався більшим, як був менший». Томі й Аніка раптом згадали, що мама наказувала їм довго не сидіти.
Нам треба вже йти додому», – сказав Томі. «Але завтра вранці ми знов прийдемо», – додала Аніка. «Гаразд», – мовила Пепі. «Ми почнемо будувати хатку зі снігу о 8-й годині». Вона провела їх до хвіртки і помчала назад до вілли, аж заметляли руді кіски. «Чуєш, Аніко?» – сказав трохи згодом Томі, коли вже почистив на ніч зуби. «Чуєш, якби я не знав, що то пілюлі круть верть, то заприсягся б, що то звичайний горох». Аніка стояла в рожевій піжамі біля вікна і дивилася на віллу Хованка. «Глянь, я бачу Пепі!» – захоплено вигукнула вона. Томі також кинувся до вікна. Тепер, коли з дерев упало листя, можна було заглянути до кухні Пепі. Пепі сиділа за столом, підперши голову руками. Вона замріяно дивилась на свічечку, що миготіла перед нею. «Вона, мабуть, тепер дуже самотня», – сказала Аніка тремтячим голосом. «О, Томі, як тільки настане ранок, ми відразу ж побіжимо до неї». Діти якийсь час мовчки дивилися в зимову ніч. Над дахом вілли Хованка сяяли зорі. А всередині вілли була Пепі. Вона повинна завжди там бути. Аж якось дивно було подумати про те, що роки спливатимуть, а Пепі, Томі й Аніка не ставатимуть більшими. Якщо, звичайно, пілюлі круть верть, не втратили своєї чарівної сили. Надходитимуть нові весни і літа, нові осені і зими, а вони все собі гратимуться. Ось і завтра вони збудують зі снігу хатку і кататимуться на лижах з гребеня вілли Хованка на кучугуру снігу, наче згори. А коли настане весна, вони залазитимуть у дуплистий дуб, де росте лимонад, гратимуться в пошуковців, їздитимуть на коні Пепі, або, посідавши в кухні на ящику з дровами, розповідатимуть цікаві історії. Може, часом вони будуть навідуватись на острів Химерію? Так, дуже приємно було думати про те, що Пепі завжди житиме у віллі Хованка. «Якщо вона гляне сюди, ми помахаємо їй рукою», – сказав Томі. Але Пепі й далі замріяно дивилася на світло. Потім загасила свічку. Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок. І до зустрічі!